Усім привіт! Щоразу, щоб підготувати новий епізод головної обсерваторії, я пишу сценарій. Ось як це може виглядати. Ви слухаєте подкаст «Голодна обсерваторія». Стоп, не так, ще раз. Ви слухаєте подкаст «Головна консерваторія». Ні, теж не так. Я написав неправильний текст сценарію, але потім відредагував його. У слові «голодна» літеру «Д» замінив на «В», а в слові «консерваторія» першу літеру «К» прибрав, а третю літеру «Н» замінив на «Б». Тепер обидва слова написані правильно. Кожен із нас вміє редагувати текст, а деякі – не тільки в таких простих випадках. Всередині кожної живої клітини також є текст, але написаний мовою генетики. Науковці вміють його редагувати приблизно так, як я роблю це зі звичайним текстом. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна редагувати людські гени. Навіщо це потрібно, в яких випадках це справді виправдано, а в яких надто небезпечно. Поїхали! Ви слухаєте подкаст «Головна обсерваторія» на «Українській правді». Мене звати Дмитро Сімонов. Я радий представити нашу сьогоднішню гостю. Це Ольга Чапля, кандидатка біологічних наук і старша ембріологиня, наукова співробітниця IVF-лабораторії Центру фертильності Єльського університету Сполучені Штати Америки. Ольго, привіт! Привіт! Наші постійні слухачі знають, що попередні два випуски нашого подкасту «Головна обсерваторія» були присвячені тому, як за допомогою науки люди намагаються змінити своє тіло. Що мається на увазі? В одному випуску ми говорили про те, як людям у мозок вживлюють такі речі, які називаються нейроімплантати. Потрібно це для того, щоб лікувати людей, які отримали якісь дуже важкі травми, і вони частково паралізовані, не можуть рухати руками чи ногами, або навіть і не можуть говорити. І от за допомогою таких нейроімплантатів, які зараз перебувають от на таких досить ранніх стадіях випробувань, люди, можливо, колись зможуть повернути собі втрачені здібності. В нашому другому випуску ми говорили про ксенотрансплантацію. Це така історія, коли науковці роблять так, щоб органи інших тварин можна було вживлювати в тіло людини. Навіщо це потрібно? Ну, відповідь дуже проста. На жаль, донорських сердець, печінок та нирок не вистачає на усіх тих хворих людей, які їх потребують, тому є ідея певним чином модифікувати, або, скажімо так, підготувати органи тварин, а, зокрема, свиней, для того, щоб ці органи можна було пересаджувати людям. Власне, до чого я веду? До того, що сьогодні ми продовжимо нашу тему модифікації або зміни людського тіла за допомогою науки. Але будемо говорити вже про те, як наше тіло може змінюватися на рівні генетичному. Напевно, серед вас немає жодної людини, яка ніколи не чула абревіатуру ГМО – генетично модифікований організм. Це рослина, тварина або бактерія, геном якої людина змінила для того, щоб надати організму певну характеристику чи властивість, щоб вирішити якусь проблему. Наприклад, у якійсь місцевості населенню не вистачає вітаміну А. Через це виникають серйозні проблеми із зором у дітей та інші негаразди зі здоров'ям. Щоб вирішити цю проблему, науковці створили золотий рис. Додали до звичайного рису певні гени і отримали генетично модифіковану культуру з підвищеним вмістом бета-каротину – речовини, із якої в людському організмі утворюється вітамін А. Інший приклад – генетично модифікований лосось. Його геном науковці змінили таким чином, щоб він ріс значно швидше за звичайного лосося. Очевидно, з економічного погляду вирощувати таку рибу вигідніше, ніж звичайну. Є дуже багато інших прикладів. Зараз ми не будемо обговорювати бездонну тему про те, які недоліки та переваги мають генетично модифіковані організми, кому вони подобаються чи ні. Немає жодних сумнівів у тому, що людина може змінювати гени рослин і тварин. Тож, виникає питання, а чи може вона змінювати гени людини, тобто свої власні? Технічно ми можемо це робити.
Є дуже багато обмежень на сьогоднішній день. І слава Богу, що вони існують. І ми дослухаємося до, скажімо, раціо, так? Перед тим, як стрибати з головою у якісь нелюдські експерименти, але технічні засоби для редагування геному людини присутні, і присутні вони вже досить давно. Ти кілька разів згадала таку річ, як технічні засоби. От я думаю, що якщо ми сьогодні будемо говорити про генетично модифікованих людей, то нам буде корисно знати, як взагалі змінюються гени організмів. Ну, як люди за допомогою своїх от якихось інженерних засобів можуть змінювати гени організму. Я зараз не кажу поки що про людей конкретно, але загалом про рослин, про тварин. Ось треба нам умовній моркві додати ген якогось там краба чи павука. Ну, або просто-напросто якогось буряка. Як це робиться? Ідея полягає в тому, щоб створити, скажімо так, назвемо це касетою, так? Структуру, яка буде здатна, по-перше, потрапити до клітини даного організму, нести відповідний ген і мати механізм, який би цей ген міг вбудувати безпосередньо у існуючу ДНК нашої мішені. Власне, те, про що ми, мабуть, будемо говорити сьогодні багато, і те, що свого часу сколихнуло весь науковий світ, це система CRISPR-Cas. Це один із методів, як прицільно редагувати конкретний ген, але генетична інженерія, вона існувала вже дуже давно, і там ідея, власне, полягала в тому, що були плазмідні вектори або вірусні вектори. Скажімо, це ціла машина, основною ідеєю якої було, власне, примусити перебудуватися оцей цільовий ген, який ми хочемо вбудувати безпосередньо в ДНК. Звучить досить просто, але зробити таку модифікацію не так-то легко, особливо, коли мова йде про еукаріотичні організми, великі організми, де в нас є багато регуляторних систем, які примушують наші клітини репарувати, тобто коригувати будь-які мутації, які утворюються, знищувати чужорідне ДНК, яке потрапляє до наших клітин. Коли науковці навіщось змінюють характеристики рослин сільськогосподарських, там все більш-менш зрозуміло. Я повторюся, ми хочемо зробити цю рослину більш стійкою до якогось шкідливого гриба, і ми знаємо, які, скажімо там, білки відповідають за оцю стійкість, і ми змінюємо відповідний ген, який кодує цей білок. Ну, я, мабуть, кажу не зовсім правильно, але так десь приблизно правильно. Якщо ми хочемо мати більш лососів вирощувати, які ростуть швидше. Науковці теж знають певні гени, які там змушують їх рости швидше, і ці гени змінюють, і такі приклади насправді є. Коли ми дивимося на людину, яку нам, знову ж таки, не треба їсти і не треба мати нам, напевно, якусь там посухостійкість, то які конкретно ось тут у нас можуть виникнути бажання чи потреби, що ми можемо хотіти тут змінити в людині? Якщо говорити про це, не знаю, більш-менш серйозно, тому що, ну, звісно, я можу сказати там, щоб у мене зараз просто IQ стало більше, там, не знаю, в півтора рази. Але це таке несерйозне бажання, тому що, напевно, воно, ну, взагалі ніяк не здійсненне. А от якщо говорити більш реалістично? Ну, перша думка, яка, власне, виникла у людства, коли ми зрозуміли, що є певні технічні засоби для редагування геному, і коли ми згадали, що редагувати можна і самих себе, це, звісно, лікування хвороб, вроджених генетичних захворювань. І це благе таке спрямування генетичної інженерії. Але, власне, чому виникають численні етичні обмеження? Тому що нам важко проконтролювати, аби все робилося тільки на благо. І, звісно, як вже було згадано, покращення людини, її інтелектуальних здібностей, скажімо так, спрямована селекція ідеальних солдат, людей, які можуть функціонувати тривалий час без сну, людей, які мають високі когнітивні здібності від народження. Ну і, власне, навіть вже згадане про те, що нам не потрібно синтезувати вітаміни, це теж дуже принципово непоганий
такий внесок у майбутнє. Деякі вітаміни, деякі амінокислоти у нас є. Вітаміни всі фактично є незамінними, а амінокислоти частково, деякі з них є незамінними. Синтезувати самостійно такі, здавалося б, на перший погляд, прості речі теж могли б бути корисним, особливо в країнах, де, наприклад, присутнє обмежене харчування, де отримання вітамінів просто з їжею є проблематичним питанням. Але, звісно, перше, на що хочеться повпливати, це, власне, забезпечити міцне здоров'я і довголіття. Я впевнена, що далеко не одна людина, що має гроші, має можливості вкладати їх у наукові розробки, була би рада зробити фінансовий внесок у те, аби прожити до 200 років. Науковці нам час від часу підкидають такі ідеї, що людина там біологічно може бути безсмертною, тому що буцімто немає якихось таких фізичних законів, які заважають нам жити вічно. Але одна справа говорити, а ось, наприклад, про висадку людини на Марс теж говорять і мріють вже дуже давно, але по факту я хочу нагадати, що ще жодна людина на Марс не здійснила посадку. І поки це не станеться, я думаю, що це така дуже гарна і цікава теорія. Я, власне, до чого веду? Створити якихось, умовно кажучи, універсальних солдатів, або можемо назвати їх надлюдьми, які будуть там спати лише, там, не знаю, 2 години на добу, які будуть мати якісь там величезні біцепси, чи ще якісь такі от характеристики. А наскільки це все реально? Адже, ну, людина – це людина. Одна справа – вирощувати тварину, у якої там будуть гіпертрофовані м'язи, тому що ми, ну, хочемо потім цю тварину з'їсти. І нас, в принципі, не дуже сильно цікавить, яким буде якість її життя. А інша справа, ось коли ми говоримо про людей, чи зможуть це взагалі бути якісь, не знаю, нормальні люди з нормальним життям? Чесно кажучи, відповісти на це питання дуже важко, тому що багато з того, що здавалося нам абсолютно нереальним ще 50 років тому назад, на сьогоднішній день ми знаємо більше, ми вивчаємо більше, як, власне, функціонує людина. І ми, відповідно, можемо більш прицільно коригувати якісь певні або гени, бо ми вже знаємо, що вони відповідають за якісь певні ознаки. Ну і, власне, ми можемо коригувати гени. Але, чесно кажучи, навіть якщо така перспектива існує, це перспектива дуже-дуже не найближчого часу. Тому що, власне, ми недостатньо знаємо самих себе, ми недостатньо, особливо ми недостатньо знаємо, як функціонує генетика Homo sapiens. Хоча наші механізми, технічні ці засоби, про які я вже згадала, існують досить давно, але вони недостатньо точні для того, щоб їх використовувати без будь-якого зазріння совісті і стверджувати, що ми абсолютно застраховані від будь-яких побічних ефектів, які повпливають на якість життя. І отут питання в тому, що ми поки що не знаємо, куди треба влучно стріляти. Ми поки що не можемо стріляти в даному контексті, ну, скажімо, по багатьох цілях ефективно, так? Ми можемо спробувати коригувати один ген, але для того, щоб створити суперсолдата, нам явно недостатньо точкової мутації. Потрібно впливати на багато генів одночасно. І, власне, ми не впевнені в тому, що така діяльність не призведе насправді до побічних ефектів, які не те, що нівелюють всі наші старання, так? Вони, власне, переважать всі плюси такої генетичної редакції людини. Коли ми втручаємося в таку неймовірно складну і поки що далеко не до кінця зрозумілу систему, як геном людини, то ми, очевидно, ризикуємо. Ризикувати – це, звісно, добре, але потрібно розуміти, заради чого ми це робимо і що можемо втратити. Одна справа – втручатися у геном людини, яка серйозно хвора і страждає від цього. Зовсім інша справа, коли ми починаємо покращувати те, що і без нас працює досить непогано. Власне, це по-своєму виправдовує застосування генетичної терапії в умовах, коли лікують уже хвору людину, яка страждає, і отримання певного, хай навіть досить ризикованого побічного ефекту, воно того принаймні варто, бо у нас не так багато, скажімо, варіантів, якимсь чином покращити якість життя цього пробанда, так? Тобто людини вже хворої, існуючими засобами. І, по суті, це випадок, коли хапаються за соломинку. Тобто навіть ті ліки, які на сьогоднішній день доступні для генетичної терапії, так?
У них прописано, що ми не можемо гарантувати відсутності побічних ефектів, відсутності off-target ефекту, та коли ці ліки редагують не тільки потрібний нам ген, а ще й ген, який структурно схожий і відповідно викликають якісь неочікувані побічні ефекти. І це окей, якщо мова йде про вже, по суті, життя на фоні серйозної хвороби. Але це не окей, коли мова йде про айтішника, в свої 30 років, єдиним бажанням якого було би стати сильніше, розумніше, або, знову ж таки, писати код 24 години на добу без сну. Чи готовий він при цьому втратити, наприклад, адекватне сприйняття реальності тільки тому, що off-target ефект прийшовся на якісь певні гени, які ми не очікували будуть пошкоджені. Тобто, власне, чи можемо ми це робити для того, щоб створити суперсолдат? Як науковці, знаєте, науковці дуже завжди обережні, вони не кажуть, ні, ми не можемо такого робити. Поки що, однозначно, ні. З етичної точки зору – ні. Але з точки зору майбутнього – це не виключено, але мені б хотілося вірити, що здобувати якісь нацдібності ми будемо старатися більш гуманними методами і більш перевіреними методами, такими як правильне харчування, фізична активність, адекватний нормальний сон, і відсутність якихось стресових факторів, які на сьогоднішній день, на жаль, у світі присутні в величезній кількості. І не українцям це розказувати. Давай поговоримо, будь ласка, про оцю першу лінію. Що я маю на увазі? Коли вже є на світі якась людина, в якої є певне захворювання, обумовлене генетичними певними, я буду називати це, поламками, тобто якийсь є збій, щось є не те з тим чи іншим геном. І, як ти сказала, що вже існують препарати, які можуть якимось чином ліквідувати цю проблему, тобто якимось чином замінити поламаний ген цієї людини, чи полагодити поламаний ген цієї людини. Ти можеш, будь ласка, пояснити, як це працює на якомусь конкретному прикладі? Маю на увазі не конкретну людину, але якесь конкретне захворювання. Є декілька препаратів, які на сьогоднішній день вони вже затверджені FDA, і вони дозволені до використання в, зокрема, Сполучених Штатах Америки. Ось в грудні 2023 року два нових препарати були затверджені для використання. Це Казгеві і Лівгенія. І, власне, один з них – це перший препарат на основі системи CRISPR-Cas, про яку я вже один раз згадала. І інший, власне, оснований на вже трошки знайомому для генетиків такому вірусному векторі, так, це лентівірусний вектор. І, власне, обидва препарати мають на меті полагодити генетичну поламку у системі кровотворення. І вони створені для того, щоб покращити якість життя на досить тривалий час у пацієнтів і серповидно-клітинною анемією. Тобто, в даному випадку це хвороба, яка проявляється тим, що нормальна форма гемоглобіну у пацієнтів із цим захворюванням синтезуватися не може. Відповідно, такі еритроцити, наші основні клітини-переносники кисню, у крові вони мають форму зазвичай двовігнутого диску, але у пацієнтів із серповидно-клітинною анемією вони стають лінзоподібними, відповідно, можуть накопичуватися у маленьких судинах, не функціонують нормально, не здатні добре переносити кисень. Далі Ольга пояснює, як працює препарат Casgevy. Це перший в історії препарат, схвалений американським регулятором FDA, в якому використовується технологія CRISPR, відома також як генетичні ножиці. Його ідея полягає в тому, щоб примусово відключити контролер фетального гемоглобіну. Тобто нормальна форма дорослого гемоглобіну у нас тут не синтезується, але присутній ще так званий фетальний гемоглобін. Тобто здебільшого ця форма гемоглобіну вона присутня у плодів. Втім, примусове вімкнення цього гену, що, власне, закінчується синтезом цієї фетальної форми гемоглобіну, яка може не настільки ефективно, але працює добре у порівнянні з тим патологічним гемоглобіном, який ці серповидно-клітинні еритроцити несуть, вона може частково компенсувати прояви хвороби, так? І, власне, набагато покращити життя пацієнтів. Є два важливих моменти. По-перше, цей препарат дійсно змінює гени, але робить це не в усьому людському організмі, а локально. А по-друге, ми більше звикли, що препарат потрапляє до організму людини як пігулка чи ін'єкція, але тут все влаштовано складніше, і ліки працюють
взагалі за межами людського тіла. Першопочатково пацієнтів для того, щоб провести цю терапію, вилучають стовбурові клітини крові. Після того, власне, їх коригують. І після проведення відповідної, скажімо так, хіміотерапії та з метою знищення присутніх у нашій кровотворній системі стовбурових кровотворних клітин, тобто ми зачищаємо плацдарм, і тепер, по суті, ця людина не має отих патологічних стовбурових клітин, які будуть формувати неадекватні еритроцити. Натомість проводиться трансплантація цих редагованих стовбурових клітин, які, по ідеї, мають замінити оцей аномальний листок кровотворення і забезпечити формування нормальних еритроцитів, відносно нормальних, з фетальним гемоглобіном. Поки що, звісно, мова йде про досить обмежені клінічні дослідження. Групи налічують приблизно 50-60 пацієнтів, але пацієнти із серповидно-клітинною анемією на території Сполучених Штатів Америки їх щонайменше 1000. Так, і, звісно, якість їхнього життя не така, як хотілося би. За умови, що навіть тимчасово ми не говоримо про результат на все життя, але це тривалий результат, тобто ремісія щонайменше протягом 12 місяців. Ну, принаймні, це те, що відомо на сьогоднішній день. Можливо, це будуть роки, можливо, десятиліття. Хотілося б, але навряд чи. Тим не менше, протягом років така система працюватиме, і локально ми, по суті, змінили геном цієї людини, але тільки для кровотворних клітин. І, власне, таким чином дуже-дуже точково покращили людину. Звісно, всі решта клітин організму пацієнта так само будуть мати оцей пошкоджений ген гемоглобіну. І коли в них народяться діти, вони успадкують пошкоджений ген. Хіба що ми можемо провести генетичну редакцію і статевих клітин в тому числі. Але це вже нуно. Ну, це законодавчі заборони, але про них ми ще поговоримо сьогодні. Ти кілька разів вже згадала про CRISPR. Це так звані генетичні ножиці. Загалом тема така була досить обговорювана останніми роками, але розкажи, будь ласка, можливо, не всі наші слухачі знають, що це за технологія, хто її придумав і як вона працює. Дуже простенько кажучи, хто придумав цю технологію? Її придумали, власне, бактерії. І в природі технологія CRISPR-Cas існує для того, щоб боротися із вірусами. Так? Є віруси, які інфікують бактерії, власне, бактеріям треба було якось захищатися. Вони собі придумали систему, яка би могла точково знищувати ДНК вірусу, коли він інфікує її клітину. Так? Ідея непогана, ідея досить розповсюджена в бактеріальному світі, і, в принципі, ми до неї не мали ніякого стосунку до 1987 року, коли вона була досліджена, вивчена. І на певний час, в принципі, такою і залишилася. Так? І, власне, звідки пішла Нобелівська премія, так? Це завдяки тому, що цю ідею точкового знищення певних послідовностей нуклеотидів, так? Дуже прицільного розрізання певних послідовностей нуклеотидів, застосували от, власне, з метою знаходження певних послідовностей і дуже відносно простого і ефективного їх розрізання як ножицями з метою використання в тілях людини. Так, це були дві науковиці – Дженніфер Дудна і Еммануель Шарпентьє. І за це своє проривне відкриття вони отримали Нобелівську премію. Це не перший механізм, який би дозволяв точку впізнавати і розрізати певні послідовності ДНК. Тут основна причина, чому він став такий відомий, його простота. Його дуже просто зробити, швидко імплементувати, і це дешево. І відносно точно, але от, власне, точність – це основний такий Ахіллесова п'ята CRISPR-Cas, мабуть, якби вона ще була така ідеально точна, то вже не стримати було б потік оцих спроб максимально швидко і ефективно модифікувати все, що тільки рухається. При цьому у CRISPR-Cas9, або ж, як ще називають цю технологію, генетичних ножиць, є й інші недоліки. Перший і найголовніший з них – це те, що вона, в принципі, не настільки специфічна, як нам би хотілося. І застосування CRISPR-Cas не гарантує, по-перше, утворення так званих інделів,
Це ситуація, коли ця, власне, машинерія впізнала певний фрагмент ДНК, який нам був потрібен, розрізала його, але замість того, щоб його поремонтувати, відповідно до нашого, там, скажімо, темплейту, та, який ми даємо, замість того утворюються або вставки, або делеції, і кусок ДНК, який ми розрізали, він просто випадає. Це призводить до того, що замість того, аби оновити ген, ми його, по суті, повністю вимкнули. Інколи нам так і потрібно зробити. Зокрема, тоді, коли цей ген є, скажімо, небезпечним, та його продукт несе якусь загрозу для організму або порушує нормальну регуляцію функціонування клітин. Олю, ми досі говорили про зміну людського геному, яку ми умовно називаємо локальною і тимчасовою. Тобто в організмі людини є якісь клітини, які роблять дуже неправильно, і от ми саме з цими клітинами от так прицільно намагаємося працювати більш чи менш успішно. Вже є FDA затверджені препарати, що насправді є великим успіхом, які ось так змінюють неправильні гени людини. І є друга велика лінія – це коли ми намагаємося змінити гени людини всі, у всьому тілі. А отже, і статеві клітини, а отже, це буде означати, що нащадки цієї людини майже точно чи точно успадкують оці зміни. Тобто, тут взагалі можна нафантазувати собі якесь жахіття про якісь нові раси, тобто цілі лінії людей, як ото є в лабораторії там миші чи щурі з якимись там характеристиками, цілі лінії таких тварин, так тут можуть бути і люди з якимись, можливо, дуже класними властивостями. Розкажи, будь ласка, як можна досягнути ось такого результату? І, ну, забігаючи наперед, треба сказати, що це не зовсім гіпотетичний результат, а навіть вже практичні експерименти були в цьому напрямку, про них ми обов'язково поговоримо далі, але от як це відбувається, як ми можемо змінити гени в усьому людському організмі? Для того, щоб змінити гени в усьому людському організмі, нам потрібно змінити гени тоді, коли цей людський організм обмежений кількома клітинами або найефективніше однією клітиною, саме заплідненою яйцеклітиною. Тобто оцей генетичний конструкт, який, як ми сподіваємося, поміняє в певному напрямку досить специфічно і ефективно потрібний нам ген, має бути введений на етапі запліднення або на етапі раннього ембріонального розвитку, на етапі дроблення. Для людини це, скажімо так, до 3-5 доби ембріонального розвитку. Знову ж таки, дякуючи Нобелівським лауреатам, ми маємо тепер технологію запліднення інвітро, яка в першу чергу застосовується для того, щоб подолати безпліддя, для того, щоб пацієнти, які не можуть зачати дитину природнім шляхом, могли би нарешті пізнати щастя батьківства, материнства. Але, власне, отримання цих ембріонів, клітин, статевих клітин, які будуть запліднені із наступним розвитком в умовах лабораторії протягом там 3-5-6-7 днів, дозволяє нам, власне, мати доступ до яйцеклітин, до сперматозоїдів, до ранніх ембріонів людини і спробувати зробити з ними щось таке, аби, ну, теоретично їх коригувати, так? Або ми думаємо, що коригувати, ми віримо в те, що ми їх робимо краще, скажімо так. От, але тим не менше, так, а насправді, того, перепрошую, щоб пихаємо свого носа туди, куди нас не дуже просили. На жаль, так. Поки що це виглядає так, знову ж таки, можливо, через те, що ми тільки на початку шляху, і хто знає, через 50 років може бути інший погляд на дану технологію, але поки що редагування ембріонів людини із наступним їх перенесенням в порожнину матки, тобто теоретично навіть ми даємо шанс до настання вагітності, заборонене у багатьох розвинених країнах світу. Є деякі країни, де це сіра зона. Скажімо, просто ці заборони не прописані на законодавчому рівні прямим текстом, але, ну, етичні комітети, власне, наукові спільноти, вони також мають стояти на заваді подібним експериментам. Для того, щоб ми от не пхали свого носа туди, куди принаймні поки що. Я буду дуже обережна, тому що, ну, ми не маємо машини часу, не можемо зазирнути в майбутнє. І так виглядає, що принаймні наступні там років
2030 це буде не потрібно і зайвим, скажімо так. Причиною того, що ми боїмося робити щось із ембріонами, є те, що за умови корекції геному в ембріоні, народжена після перенесення такого ембріона людина, власне, буде мати генетичні зміни, як ми думаємо, у всіх клітинах її тіла, хоча це не завжди так. Наскільки я розумію, оці всі складні експерименти з такими непевними результатами, їх можна було і, напевно, їх проводили багато разів на якихось щурах, чи на якихось кроликах, чи інших піддослідних тваринах. І з цим особливих якихось проблем етичних чи пересторог етичних немає. Але мене цікавить, чи намагалися робити таке по відношенню до людини, яка, в принципі, загалом дуже схожа на щура, будемо відверті, от в плані того, як влаштований її геном, її клітини, як розвивається її ембріон. Адже це так? В принципі, так. Ми дуже близькі до інших савців в плані нашого ембріонального розвитку, особливо до імплантаційного ембріонального розвитку. Так? Ми дуже схожі на тих самих щурів. Якщо не розбиратися дуже глибоко, тому що навіть банально ті, хто працюють в лабораторіях, знають, що яйцеклітини виглядають по-різному у мишки, яйцеклітини виглядають по-іншому у свині, і яйцеклітини виглядають геть не так у людини. Ефективність нашого розвитку, ембріонального розвитку, не така, на жаль, висока, як, наприклад, у савців, які здатні до виношування багатоплідної вагітності, так? Ми маємо особливість в тому, що ми продукуємо в кожен наступний менструальний цикл в ідеалі тільки одну яйцеклітину, тому що, скажімо, люди заточені під виношування одноплідної вагітності. Ну і, власне, якщо вже говорити відверто, ми неефективні в плані фертильності, ми в цьому ми відстаємо, та? Особливо в порівнянні з щурами, ми геть щось не стараємося, але впливати на наші гени на доімплантаційному етапі та дуже технічно схоже на аналогічні спроби із щурами. І такі дослідження, звісно, вже проводилися. Тільки, от ви кажете, не тільки політики акуратно висловлюються, науковці насправді роблять дивні речі інколи, просто вони знають, коли потрібно зупинитися, якщо вони, скажімо, працюють відповідно до якихось адекватних етичних засад. Так? Тобто ембріони людини вже коригувалися, були неодноразові спроби впливати, редагувати геном ембріона. Але ключове слово тут в тому, що були спроби редагувати і не було спроб переносити. Вони досліджувалися, вони діагностувалися, відповідно, в досить великих кількостях в лабораторії Шухра та Міталіпова. Власне, дозволена навіть робота не тільки із матеріалом, який пацієнти, скажімо так, донатили, та? Тобто вони його віддали науці, але і з донорськими яйцеклітинами, що дуже нетипово як для США, бо США боїться створювати ембріони тільки для того, щоб їх досліджувати. Це просто надзвичайна велика честь для самого професора Міталіпова, що його лабораторії такі дослідження можуть бути проведені. Це, скажімо, ознака великої довіри. Але, тим не менше, ці ембріони, які коригувалися, вони ніколи не переносилися до порожнини матки. Окрім одного випадку, який трапився у Китаї. Важко сказати випадок, так, тому що ми говоримо про трьох діток – Лулу, Нану і Емі, які були народжені в результаті переносу ембріонів, які були генетично редаговані. Автором цього експерименту був славнозвісний, наразі він персона нон-грата в науковому світі, особливо в науковому світі, який пов'язаний із генетичною редакцією. Це був вчений Хе Цзінькуй, який був ув'язнений на 3 роки за свої такі експерименти. Нещодавно, до речі, вийшла стаття у «Нью-Йоркері», присвячена саме, власне, в першу чергу самому Хе Цзінькую і його дослідженням і ставленню наукового світу до його наукових пошуків. Мабуть, варто зазначити, що його ідея він не єдина людина, в якої ця ідея виникла, звісно. І він не єдина людина, яка, можливо, і реалізувала цю ідею, але він був, скажімо, невчасним і занадто наївним, щоб про це відразу так сповістити. Він сам занадто вірив в свою ідею і використав інструмент, який був не готовий для того, щоб його використовувати на такій тендітній, скажімо так, мішені, як людський ембріон.
Хе Цзянькуй використав технологію CRISPR-Cas9, щоб редагувати в клітинах людських ембріонів один ген, який науковці називають CCR5. Цей ген кодує білок, який є, по суті, воротами для того, щоб вірус імунодефіциту людини потрапив в імунні клітини і розпочав своє таке завоювання так, організму. Відповідно, близько 1% жителів Північної Європи має мутацію цього гену в гомозиготній формі. Гомозиготна форма мутації означає, що обидві копії цього гену, ми всі майже гени маємо у двох копіях, одну успадковуємо від мами, другу від тата. І коли ми говоримо про гомозиготне успадкування, це означає, що певна форма гена успадкована і від мами, і від тата, і відповідно ми, по суті, маємо там або два нефункціональні форми гена, або навпаки, занадто хорошо розвинених форм гена. От, але, тим не менше, от, близько 1% популяції має от такий мутантний ген, так, який не працює нормально, відповідно, було конфігурація білка змінена, і вірус імунодефіциту людини не може з ним зв'язатися і потрапити всередину до імунних клітин, почати зараження. Ідея Хе Цзянькуя була проста. Він запропонував парам, які були на той момент під шаленим соціальним тиском, тому що в Китаї, скажімо, вірус імунодефіциту людини вважається нечистим, так? Відповідно, якщо інформація про те, що ти інфікований, випливе, людина може втратити роботу, ну і, власне, втратити нормальне життя, так? Тобто оці дискордантні пари, яких один, а саме чоловік, був інфікований вірусом імунодефіциту людини, а, відповідно, жінка була здоровою, він пропонував їм отримати ембріони методом запліднення інвітро, так, їх запліднити, модифікувати ці ембріони таким чином, щоб вони отримали гомозиготну версію цього гену CCR5 і були нечутливі до вірусу імунодефіциту людини. Тобто, в теорії, такий народжений малюк буде абсолютно імунним до ВІЛ. Хіба це звучить погано? Це звучить добре, ну, принаймні, він так думав. І, відповідно, проводив такі дослідження, при тому, що на той момент було відомо, що система CRISPR-Cas не є дуже точною. Тобто, можливий офтаргет ефект, і в результаті цих експериментів було перенесено щонайменше 6 ембріонів, принаймні про них ми знаємо. 3 з них імплантувалися, 3 діток народилося. І як наразі стверджує власне Хе Цзянькуй, вони здорові. Але тут варто зазначити, що вони не просто здорові, експеримент не дуже то вдався, тому що ці діти, по суті, одна з дівчаток має гетерозиготну версію гену, вона все ще не імунна до ВІЛ. І ми не впевнені про те, що в майбутньому якісь офтаргет ефекти цього впливу CRISPR-Cas на ранніх стадіях розвитку цього ембріона не викличуть якісь те, що ми називаємо late onset, тобто хвороби пізнього розвитку, такі, наприклад, як хвороба Альцгеймера або хвороба Паркінсона. Так? Тобто ми не впевнені, що якісь віддалені ефекти ми можемо всі передбачити. Тим не менше, таке дослідження було проведено. Ми не знаємо цих дівчат. Звісно, вони досі лишаються абсолютно анонімними. І наукова спільнота ніколи повністю їх не обстежила. Маємо вірити на слово власне саму Хе Цзянькую. Тут треба сказати ще нашим слухачам, що оцей єдиний ген CCR5, він з одного боку є такими собі, умовно кажучи, воротами, через які вірус імунодефіциту людину може потрапити до наших клітин і таким чином інфікувати людину, але в нього є ще цілий ряд функцій. І коли ми його змінюємо, то, ну, ми його, звісно, не змінюємо, його змінив Хе Цзянькуй, але коли він це зробив, то він з одного боку буцімто намагався і, можливо, навіть і зробив цих дітей несприйнятливими до вірусу, але є якась і зворотня сторона цієї медалі, і от що там може бути, і які можуть бути побічні ефекти лише за рахунок цього одного єдиного гену, тут можна, ну, про це фантазувати і говорити. Це медаль, яка має дві сторони. Так, абсолютно. Тобто той самий ген, він відповідальний за вчасну реакцію організму на імунну реакцію на вірус грипу, зокрема, там, деякі види лихоманок, ну, навряд чи це ефективно для питання Китаю, але тим не менше, він ще і в тому числі, це дослідження були проведені на щуриках, і вони показали, що зміни цього конформації цього білка також впливають на когнітивні здібності щуриків, покращуючи їх. І от, власне, це був один із закидів противників Хе Цзянькуя і цього експерименту, які казали, що мало того, що це був не життєво необхідний ген, ми знаємо методи, як запобігти розповсюдженню ВІЛ-інфекції,
набагато простішими методами для цього не потрібно редагувати геном ембріону. І більше того, навіть є терапії ВІЛ-інфекції. Тобто це не випадок, коли інші варіанти якось не працюють, так? У нас немає інших ліків проти даного захворювання. І крім всього іншого, вважалося, що, можливо, він якраз в тому числі вибрав варіант CCR5 для того, щоб подивитися на інтелектуальні здібності цих дітей і також провести певну аугментацію когнітивних здібностей народжених діток. Ну, але це наші з вами тільки здогадки, ми, звісно, гарантувати цього не можемо, але такий вибір гену був однією з причин, чому Хедзінь Куй, власне, настільки був критикований науковою спільнотою. Можливо, якби він почав із коригування гену спінальної м'язової атрофії або, знову ж таки, згаданої серповидно-клітинної анемії, ну, реакція наукової спільноти була б м'якшою. Ольго, але от я подумав про інше, я починаю переживати вже за свою пам'ять, тому що історія, яку ти розповідаєш, вона розпочалася років приблизно 5 чи 6 тому був оцей відомий експеримент, але, наскільки я пам'ятаю, тоді говорили і писали про двох дітей. Це я погано пам'ятаю, чи з'явилася третя дитина десь? Насправді, тоді, коли весь цей шкандаль вибухнув, вибухнув він абсолютно неочікувано. Тобто, насправді, наскільки я розумію, сам Хедзінь Куй не дуже то планував показувати свої результати, які включали вже народження двох діток, так? Взагалі, історія дуже цікава, тому що його як першокласника допитували на конференції, яка відбувалася в Гонконзі. Його першопочаткова ідея доповіді, власне, полягала в тому, щоб представити свої результати генетичного редагування мишок і щурів. І, власне, все було по програмі. Але буквально незадовго до цієї конференції він не витримав і виклав відео в Ютубі, де сказав вже про те, що народилося двоє діток з коригованим геном. І, власне, весь бум почався. Він і не хотів ці результати доповідати, але був змушений їх доповісти. І тоді, коли вибухнув скандал, насправді було двоє діток. Лулу і Нана – це близнятки, які народилися. Але на той момент вже був перенесений ще один ембріон, і вагітність ця протікала. Дитина ще не була народжена, це третя дівчинка Еймі. Тобто, фактично, після цього експерименту народилося троє діток, але Хедзінь Куя, скажімо, піддали анафемі ще тоді, коли їх було двоє. Тому ми і здебільшого пам'ятаємо тільки про двох. Ген CCR5, безумовно, дуже важливий, а його мутації, безперечно, впливають на функціонування організму. Але не так критично, як деяких інших генів. Адже є гени, поламки яких призводять до спадкових захворювань. Серед найпоширеніших можна згадати такі, як муковісцидоз та фенілкетонурія. Якщо ми знаємо геном батьків, то можемо прогнозувати, чи буде в їхньої дитини одне із таких захворювань. А якщо ми знаємо наперед, що буде, то виникає питання. Чи можна в цьому випадку відредагувати гени дитини на ранній стадії, і таким чином вона народиться здоровою? У нас технічно генетичне редагування геному може бути застосовано в цих випадках, так? Але, знову ж таки, питання, чи воно того вартує, є методи, які дозволяють запобігти передачі спадкових генетичних захворювань, і вони на сьогоднішній день активно застосовуються. Це не лікування, це селекція здорових ембріонів. Подібні процедури можна проводити в межах, знову ж таки, лікування безпліддя. Але інколи чисто для того, щоб виключити народження дитини із спадковим захворюванням, можна провести цикл запліднення інвітро, створити ембріони, діагностувати ці ембріони і вибрати ті, які будуть здоровими для наступного переносу в порожнину матки. Так, ми тут не можемо лікувати ембріони, ми не здатні зробити їх краще, але ми можемо уникнути передачі спадкового захворювання для наступних поколінь. Оскільки цей метод існує, чи вартує нам редагувати геноми, щоб уникнути передачі спадкового захворювання? Це великий знак питання, тому що, знову ж таки, ми завжди маємо зважувати ризики і наші з вами переваги, так? І от що буде, якщо ми отримаємо 10 ембріонів, діагностуємо ці ембріони, знайдемо серед них 3 здорових і перенесемо один здоровий ембріон? Нічого поганого не станеться, правда? Тобто ми не ризикуємо фактично нічим, окрім, на жаль, у деяких країнах грошима пацієнтів, так? І, власне, маємо пройти оцей цикл запліднення інвітро. Але не буде ніяких офтаргет-ефектів,
не буде ніяких переживань щодо віддалених якихось проблем, так? Ми будемо мати ті самі здорові ембріони, просто для того, щоб їх отримати, треба буде зробити декілька додаткових кроків. Бувають випадки, але вони надзвичайно рідкість. Тоді, коли, наприклад, здорових ембріонів просто немає, так? Ну і тоді, можливо, би ці пацієнти і хотіли би редагувати ці ембріони і отримати здорові ембріони, але, знову ж таки, в такому випадку ніхто не відміняв донорські яйцеклітини, донорські сперматозоїди, які можуть нівелювати ризик передачі спадкової хвороби дітям. Так, це будуть не генетично 100% рідні діти для даної пари, але принаймні вони будуть здорові. Ну і, власне, проблемою тут є те, що на сьогоднішній день ми знаємо, що існує більше 6 тисяч, а якщо вже говорити неоптимістично, близько 10 тисяч генних патологій. І зазвичай багато з них є настільки рідкісними, вони не входять в панель тестувань. І основною якби причиною, чому як пацієнти дізнаються, що вони є носіями цього гену, так, і можуть передати його своїм нащадкам, є народження нездорової дитини. І знову ж таки, поки що наукова спільнота стоїть на позиції, що ми маємо акцентуватися на тому, щоб уникнути і передбачити передачу спадкового захворювання, і сконцентруватися на тому, щоб лікувати тих пацієнтів, які, на жаль, його вже мають. І їх теж достатньо, більш ніж достатньо. Тому, мабуть, варто принаймні поки що на наступні рочків 20-30 лишити в спокої ембріони і не чіпати їх. Хай собі розвиваються самостійно. Ольго, зараз ти працюєш в Сполучених Штатах Америки, але, наскільки я знаю, більшу частину свого професійного життя ти працювала, була, жила в Україні. І от свого часу, ну от, власне, теж от років, може, 6 тому, коли була гучна оця китайська історія, я знаю, що газети загалом пишуть найрізноманітніші речі, в тому числі і такі, що на голову не налазять, але одне от таке цікаве видання, не останнє видання, свого часу написало статтю про те, що в Україні, мовляв, недостатньо строго регулюється ось ця вся галузь, пов'язана із репродуктивними допоміжними технологіями. І тут є окремі клініки чи клініка, які на замовлення іноземців за допомогою, я вже не знаю, чи CRISPR-Cas9, чи якоїсь іншої технології, але одним словом роблять так званих дизайнерських дітей. Ну, чому ні? Законодавство не забороняє, а технології існують. Яка в цьому може бути частка правди, нульова чи відмінна від нуля? Важко відповісти на це питання, чесно кажучи, ну бо, знову ж таки, для того, щоб сказати з впевненістю, що це можливо, принаймні це треба бачити, так? Я можу прочитати на сайті, але у нас немає закону про рекламу, який би приходив і бив би по попі ті клініки, які там кажуть, що у них частота настання вагітності 90%. Хоча, ну, будь-який ембріолог, який це прочитає, посміється собі, тому що розуміє, що це нереально. Ну, тобто, такі цифри просто не отримуєш при сучасному розвитку науки і допоміжних репродуктивних технологій. Тому, якщо на сайті клініки прописано, що вони таке роблять, я би ще поділила щонайменше на три, але мушу визнати, що сфера лікування безпліддя в Україні – це, торт. Знаєте, от київський торт. Чесно, такого високого рівня ви, скоріш за все, не знайдете у більшості клінік Європейського Союзу і того самого США. Мені приємно це говорити, і я не втомлююсь повторювати, у нас прекрасні ембріологи, у нас прекрасні лікарі-репродуктологи, і у нас прекрасний технічний рівень оснащення цих клінік. Втім, знову ж таки, у нас непогано прописано законодавчо надання послуг у сфері допоміжних репродуктивних технологій. У нас є закон, і він регулює. Просто треба робити все по закону. Знаєте, як то кажуть, жарт про те, що в Україні дуже добрі закони, але слідувати їм не обов'язково. В принципі, аналогічно можна себе повести і в сфері допоміжних репродуктивних технологій. Якщо людина нечесна, і якщо вона будує нечесний бізнес, то це неважливо, в чому цей бізнес працює. В медицині або в продажах там нафти, так? Можна, все одно проводити якісь махінації, схеми. Але мені би дуже хотілося, щоб ця інформація була просто як, наживкою на сайті клініки. Поняття немає, що там можна дизайнерити,
на сьогоднішній день CRISPR з сучасним розвитком, володінням CRISPR в Україні, так? У нас є прекрасні спеціалісти, але вони не працюють в клініках допоміжних репродуктивних технологій, ті, що працюють з CRISPR. От. І мені б хотілося вірити, що це не хедзінькуй номер два, а просто не зовсім чесна реклама на сайті. Але що можна сказати, що у нас в Україні проводилися дослідження із застосуванням генетичної редакції ембріонів методом CRISPR, із застосуванням CRISPR-Cas. Втім, вони проводилися абсолютно адекватно, ці ембріони ніколи не були перенесені, результати доповідалися на міжнародній конференції і доповідалися, скажімо, з честю і відповідно до етичних норм. Це була клініка «Надія», їх генетична лабораторія. Свого часу в тій самій клініці була народжена дитина від трьох батьків. Мабуть, це тема іншої зустрічі. Але так, приємно визнати, що у нас є не тільки ті клініки, про які на якихось сайтах або в журналах пишуть, що вони редагують дітей, ти тільки гроші заплати, але і клініки-флагмани, які тримають рівень, міжнародний рівень, а інколи його, знаєте, ще й підштовхують нагору, щоб ну, не розслаблялися там в тих Америках і Європах. Знали, що ми українці козацького роду. Нашу розмову ми почали з питання. Якщо можна змінювати організми рослин і тварин, змінюючи їхні гени, то чи можна так само редагувати гени людини, щоб вплинути на наші тіла? Коротка відповідь – так, технічно це можливо. В нас є для цього інструменти. Але є проблеми. По-перше, інструменти не настільки точні. Одна справа – працювати ними з організмом лабораторного щура, але зовсім інша – застосовувати їх до живої людини. По-друге, хоча ми багато знаємо про людський організм, ми все одно дуже багато не знаємо про те, які гени на що впливають і як їхня робота пов'язана між собою. Це означає, що коли ми хочемо змінити щось одне, то ненароком змінюємо щось інше і не завжди наперед знаємо, що саме. І зовсім не факт, що ці зміни будуть на краще. Попри всі складнощі, вже сьогодні ми редагуємо людські гени. В першу чергу для лікування хвороб, таких, наприклад, як серповидно-клітинна анемія. Це все ще ризиковано, але ризик виправданий, оскільки йдеться про лікування важкої хвороби. Найголовніше, що генетичні зміни, які виникають під час такого лікування, не передаються нащадкам людини. І є інша ситуація, коли генетичні зміни вносяться на ранніх стадіях розвитку організму. Отже, відбуваються в кожній його клітині, а тому будуть передаватися у спадок. Це те, що зробив китайський дослідник Хе Цзянькуй і, наскільки нам відомо, не повторював ніхто інший. Можливо, колись у майбутньому цей шлях приведе до створення людини із надздібностями, але точно не найближчим часом. Бо ми все ще дуже мало знаємо, щоб взяти на себе такий невиправданий ризик. Сьогодні у нас в головній обсерваторії в гостях була Ольга Чапля, кандидатка біологічних наук і старша ембріологиня, наукова співробітниця IVF лабораторії Центру фертильності Єльського університету у Сполучених Штатах Америки. Ольго, дякую тобі за цікаву розмову. Дякую. Ви слухали черговий випуск подкасту «Головна обсерваторія» на Українській правді. Мене звати Дмитро Сімонов. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. На все добре. Ще обов'язково почуємося.